У рубриці «Незламні» ми розповідаємо історії українок, які під час війни були змушені мислити і діяти нестандартно. За нашими сюжетами я помітила, що більшість із цих жінок ставили собі одне єдине питання. А чим би ти хотіла займатися? Якесь шосте чуття допомогло їм знайти правильну відповідь. Наприклад, Яна Наливайко із Сумщини, котра раніше ніколи навіть за кордон не виїжджала. Зараз створює прикраси для показу мод у Польщі. Ми 18 днів просиділи під обстрілами, і я вирішила їхати світ за очі. Просто. Це взагалі був перший мій виїзд за кордон. І я їхала просто, куди всі їхали, туди я їхала. Не заплановано, нікого не було, ні друзів, ні родичів, нікого абсолютно. Повномасштабне вторгнення Росії докорінно змінило життя Яни Наливайко. Продавчиня з Охтирки, що на Сумщині, з двома дітьми несподівано опинилася у Польщі. Там її прихистила родина з міста Ченстохова, що неподалік Кракова. Нові друзі допомогли жінці знову повірити у себе. В Україні Яна власноруч часто виготовляла для доньки віночки, тож вирішила займатися рукоділлям і на чужині. У мене ця полька запитала, чим би ти хотіла займатися. Я так сиділа, думала, мені до подоби, я б таки робила якісь декорації. І перший товар купила вона для мене. Від того дня я просто вдячна долі за те, що вона звела мене саме з цими людьми. Яна почала створювати віночки на голову чи для декору домівок. Демонструвала свої роботи у соцмережах, так і з'явилися перші клієнти. Перші були мої покупці віночків на голову, це, звісно, українці, бо ми робили в жовто-блакитних кольорах. І від того часу, це минуло півтора року, я трошки свою фантазію розширилась, в мене така фантазія. Наразі українка майструє корони. Їх здебільшого купують для фотосесій та різних тематичних заходів. Вироби Яни навіть використовували для показу мод у Польщі. Я маю зараз таку дуже відому дівчину польку, яка дуже гарно співає і танцює, і я під неї, під індивідуальне замовлення, зробила золоту корону. Всі мої корони, вони продаються Польща, Швеція, деякі вироби мають навіть в Канаді. Остання була корона зроблена, вона на Мальті зараз для маленької дівчинки зробила я. Нині Яна працює у міжнародній благодійній організації «Карітас». На її базі проводить майстер-класи з декору, а вдома береться до віночків або корон. Майстриню вже добре знають у Ченстохові і радо звертаються по нові вироби.